Це в нас текіла, текіла, бум-бум-бум. Як пуха стався до текіли? Пуха, як ти стався до текіли? Понюхай. Як тобі текіла? Понюхай. Пуха охуєває від текіли. Як тобі? Не подобається текіла? Пусі не подобається текіла, він не одобряє. Попробуємо, як пусі подобається віскі. Пуха, привіт знову. Як тобі подобається віскі? Понюхай віскі. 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 Віскі здовж не подобається. Сорі. Може все-таки віскі. Віскі. Подобається пухові кролові шкари. Крол. Чи подобається тобі кролові шкари? Скажи мені, пуха. Вони вонючі як холєра. Вони йому не подобаються. Ні. Вообще не подобається. Вага. Чи подобається пухові вага? Пух. Як тобі подобається вага? А ну зважимось. Пух невісомий, вообще тупо ноль ваги, мінус. Скажи мені, чи пухові подобаються дверки? Пуха, ти любиш дверки чи не любиш дверки? Дверки, да-да-да, ти поняв, це дверки. Ніхуя йому не подобається. Пусі подобається корм, корм. Пуха. Скажи, чи тобі подобається корм. Твій корм. Твій персональний корм. Пусі подобається корм! У-ху!